Нещодавно до редакції телеканалу звернулися підприємці Міжгірщини. Їх турбує питання, хто і навіщо забирає землі на вже розбудованих територіях. Зокрема, про існуючу проблему заявив і власник однієї з туристичних баз. Земля у смислі, дивіться, гірськолижні підйомники побудовані, це в основному це технічна споруда для підйому лижників. Основа є траса спуска, в які вкладається дуже багато грошей. Ці всі траси спуска роздали, не знаю кому, людям. Але у сільській раді переконують, що на вже приватизовані землі ніхто не зазіхає. І переконані, що власники певних туристичних баз упереджено ставляться до теперішньої влади і не діють у нормах чинного законодавства. Станом на сьогодні, за 3 роки от ця сім'я мають куча порушень в законодавстві, в земельному, в податковому і так далі. На сьогоднішній день ми з ними судимося десь біля 3 років, що вони внесли пайовий внесок. Тобто люди привикли заробляти в Пилипці, в Подобовці, і в той же час не платити податки. Наразі у Пилипці пройшли усі необхідні перевірки і запевняють, що порушень не виявлено. Станом на сьогодні ми перейшли всі перевірки, по яким вони клопотали, жалілися і так далі. Порушень не виявлено, а ті, що виявлені, то стосуються безпосередньо їх. Тому справи на сьогоднішній день від імені Хуцької районної прокуратури в інтересах сільської ради Пилипецької є в суді, так дійсно. Власник іншої туристичної бази розповідають, що кілька років тому за минулої влади зіштовхнулись з такою ж проблемою, коли землі роздавали підставним особам. Немає можливості для викату туристам, тому що вони перешкоджають їм, травми люди отримують. У Пилипецькій сільській раді цю ситуацію також коментують. Вони живуть в якійсь іншій державі і будуть по-іншому жити, користуватися іншими законами, то так не буде. Буде для всіх закон один. За ці роки 3 ми організували вивіз сміття. Щороку ми приймаємо волонтерів завдяки таким готелям, як «Справжня казка», які селять цих людей. Подобається 2000, жінка, до речі, давала інтерв'ю. І вона ж чітко пояснила, що землі давалися на схилах дійсно з 2005 року, тобто до мене. Я прийшов на цю посаду у 2015-му. І кому давалися ці землі? Якщо подивитися на карту і підняти документи, якщо це потрібно буде, ми це зробимо, то всі землі біля готелю «Горянин», це там, де ці вже славнозвісні гори-активісти Кричфалуші і Петрищі, то всі землі поряд готелем продавалися цією сім'єю. Не всі підприємці Пилипця йдуть на співпрацю з місцевою владою. В той час, як окремі власники сплачують податки як комерційні підприємства, хтось від таких сплат ухиляється. Побудований готель, побудовані колиби, ресторани, і це все на землі сільськогосподарського призначення. Тобто ці люди платять максимум в рік 1500 чи 1800 гривень в рік за оренду 2-3 гектарів, замість того, щоб перевести це під комерцію, як ми це зараз допомагаємо всім підприємцям, і більшість переводить. І звичайно, що тоді дохідна частина сільського бюджету збільшується в рази. Тож, чи знайдуть підприємці компроміси з владою, покаже час. Але згідно із законодавством, всі сторони повинні дотримуватися чинних норм та правил.